Сполучені Штати сьогодні у жалобі за жертвами масової стрілянини у школі техаського міста Ювалде. 18-річний нападник застрелив 19 дітей. Більшості з них було лише 10 років. І двох дорослих. Нападника застрелила поліція. Це вже 27-ма стрілянина у школі і понад 200-та масова стрілянина у США від початку 2022 року. «Досить – значить досить», – написала у Твіттері віце-президентка США Камала Гарріс. «Як нація, ми мусимо мати відвагу і діяти, аби такого більше ніколи не ставалося», – додала вона. Президент Джо Байден звернувся до нації із емоційною промовою. Він висловив співчуття родинам загиблих і закликав Конгрес до дій – посилення контролю над обігом зброї. Та чи достатньо на це політичної волі, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Сенатом. Катю, вітаю. Вітаю тебе, Юлю. Якими словами звернувся президент Байден до родин загиблих і до яких дій закликає він американських законодавців? В першу чергу у своєму надзвичайному зверненні вчора до нації він закликав своїх співгромадян молитись за родичів та близьких загиблих. Їм зараз потрібно дуже багато підтримки, підкреслив Джозеф Байден. Також вже ж він звернувся і до Конгресу з вимогою посилити законодавство щодо контролю обороту озброєння в державі. Він, зокрема, наголосив, що якщо в інших державах є аналогічні проблеми, як у Сполучених Штатах Америки в сфері медичної охорони здоров'я, в сфері соціальних питань, то питання масових стрілянин є виключно питанням Сполучених Штатів Америки. Тут варто зауважити, що менше ніж кілька тижнів тому назад, 14 травня, відбулася стрілянина в місті Баффало в штаті Нью-Йорк. І що важливо підкреслити, стрілець як в штаті Нью-Йорк, так і стрілець в штаті Техас мали лише 18 років. На цьому підкреслив безпосередньо президент Сполучених Штатів Америки, що фактично тінейджери можуть легко придбати важке озброєння. Пропоную заслухати фрагмент виступу американського президента просто зараз. As a nation, we have to ask, when in God's name? Як нація, ми повинні запитати себе, коли заради Бога ми дамо відсіч збройному лобі? Коли заради Бога ми зробимо те, що ми усі знаємо потрібно зробити? Я провів свою кар'єру сенатора та віце-президента, працюючи над ухваленням законів про зброю, які б відповідали здоровому глузду. Ми не зможемо запобігти кожній трагедії, але ми знаємо, що ці закони працюють і дають позитивний результат. Коли ми ухвалили заборону на автоматичні карабіни, масові розстріли знизились. Коли дія закону закінчилася, показники масових розстрілів зросли втричі. Сама ідея, що 18-річний хлопець може зайти до крамниці зброї і купити дві рушниці – це погано. Каті, кожна чергова стрілянина у США порушує дискусію про обіг зброї Україні. Адже однієї думки щодо цього питання немає. Які аргументи сторін нині? І чи варто очікувати зміни позиції у Сенаті? Загалом головне питання зараз щодо законодавства щодо озброєння стосується так званого background checking. Це додаткова перевірка людей, які купляють озброєння. І попри те, що серед американців за соціальними опитуваннями 90% підтримують таку додаткову перевірку, відповідний законопроект досі не пройшов голосування в Конгресі. Знаєте, що 2 роки тому назад такий законопроект проголосували в Палаті представників, і пізніше він фактично застряг у Сенаті. Сьогодні ж лідер демократів Чак Шумер вніс новий законопроект щодо background checking, перевірки людей додаткової, які купляють озброєння, але під час своїх виступів демократи наголошували, що їм не вистачає голосів 10 сенаторів серед республіканців. Але от серед республіканців безпосередньо погляди розділились. Я сьогодні спілкувалася із конгресменом Брайаном Фіцпатріком, який безпосередньо голосував за цей законопроект в Палаті представників і казав, що абсолютно підтримує його під час голосування. Натомість сенатор Тед Круз заявляв під час цієї стрілянини, що справа не в посиленні законодавства, а навпаки, наданні більшого озброєння охоронцям в школах, щоб вони могли присікати і запобігати таким інцидентам, якщо вони трапляються. Пропоную заслухати виступи як лідера республіканців, так і лідера демократів сьогодні в Сенаті просто зараз. Our country is sickened. Наша країна обурена безглуздим злом, яке вчора вразило початкову школу імені Роба в місті Уельда, що в штаті Техас. Щонайменш 19 маленьких дітей і 2 вчителів були вбиті без будь-якої очевидної причини. Слідство ще триває. Місцева влада дізнається більше деталей про те, що саме сталося і як це сталося.
Тим часом ми також молимось за офіцера прикордонної служби, який за повідомленнями отримав поранення після того, як виїхав на місце події, а також за усіх парамедиків та правоохоронців і рятувальників, чия самовідданість вчора врятувала життя. Пані президентко, я щойно почув, як лідер республіканської меншості сказав, що він обурений тим, що сталося в місті Увальде. Завтра ми маємо на засіданні законопроект, який стосується стрілянини, що сталося кількома днями раніше в місті Баффало. Я запитаю сенатора, чи приєднається він до нас, і дозволить обговорення та внесення поправок до цього законопроекту, який відповість на збройну чуму в Америці. Думок і молитов замало. Нам потрібні дії. Дійсно, дуже складне питання. Будемо стежити за розвитком подій на Капітолійському пагорбі. Дуже дякую тобі, Катю. Нагадаю, що сьогоднішня, вчорашня стрілянина у школі в Техаському місті Увальде була вже 27-ю стріляниною в школі від початку року.